Cześć wszystkim! Сьогоднішню рубрику ми присвятимо питанням трохи більш граматичним. А саме, що ж називається видом дієслова у польській граматиці? Хоча якщо говорити простими словами, то обговоримо «робити» чи «зробити», «їсти» чи «з'їсти», або ж «іти» чи все-таки «піти». Мабуть, ви вже помітили, що у кожній такій парі відбувається та сама дія. Наприклад, у парі «єсть» з'їсть йдеться про процес споживання їжі, а у парі «їхач» – «доїхач» – про пересування за допомогою транспортного засобу. У чому ж різниця? А різниця у тому, чи буде ця дія завершена чи не завершена, говорячи граматичними ж термінами «доконана» люб не доконана. Насправді, ми, українці, часто відчуваємо цю різницю на інтуїтивному рівні. Приміром, у реченні «мачек». Ти в кінцю напишеш то завдання чи ні? Ми розуміємо, що мама, бідна, знервована, вимагає повного завершення дії. Та коли чуємо «Але, мамо, я пише», то усвідомлюємо, що дія то виконується, але коли буде її завершення, не знає ні мачек, ні мама, ні сам директор школи. Або ж «Зоська, ти дійсяй вийдеш з дому чи ні?» «Але, мамуш, ну споко, юж 15 минут чи мові, вже за хвільки виходзе». Зазвичай, щоб утворити доконану форму від недоконаної, потрібно просто додати префікс. «Танчуч», «затанчуч». То це, кохання, «затанчими». «Готовач», «уготовач». «Планує уготовач якусь зупа». «Ну і дач», «подач». Чи подаш мій свій номер? Але є дієслова, які у доконаному вигляді змінюються не до познання, до невпізнання. Такі пари варто пам'ятати, а на деякі з них звернути особливу увагу. Так, наприклад, якщо пара «брач-взьонч» видається абсолютно логічною, оскільки українські відповідники звучать подібно «брати-взяти», то, наприклад, «огльондач-обейжач» це вже звучить доволі таки дивно. Чи оглядалась юж круля льва? Ні, але планує обійжеть вечором. Що у перекладі? Чи дивився ти вже король лев? Ні, але планую переглянути ввечері. А чи пам'ятаєте ви, як звучить польською пара казати-сказати? Мувіч і помувіч, змувіч, сказач. Перші два слова звучать дивно навіть для новачків. Проте слово «сказач» доводиться чути доволі таки часто. Наприклад, мусиш му сказач, жеби поїхав на закупи. Та це неправильно, оскільки слово «сказач» має значення «видач вирок», «подач кара за поповнене престемства», «змусиш до чогось», «призначить когось на цось». То як, мусиш його приректи на покупки? Довічно? У цій ситуації парою до дієслова «мувіч» буде «повєдєч». «Мусиш му повєдєч», жеби поїхав на закупи. Ще більш заплутаною є ситуація із видовою парою до дієслова «муц» – «мухти». В українській мові все просто – «мухти», «змухти». Проте, як ви вже здогадалися, у польській мові дієслова «змуц» немає. Тобто воно є, але має зовсім інше значення. О чимсь злим, непожонданим, опановач, поконач, когось, люб цось. Якщо у перекладі, то про щось погане, небажане, заволодіти кимось чи чимось, або здолати когось, або щось. То яке ж слово є парою до муц? Ніяке. Доводиться шукати компромісу. І в якості такого компромісу часто використовують складену форму «буду мухти», або ж дієслово «потрафіч» – «зможу», «зумію». «Вибач, не зможу прийти». «Przepraszam, але не będę mogła przyjść». «Ти зможеш це зробити?» «Чи потрафіш то зробити?» Як каже польське прислів'я «chcieć» – «to móc». І хай ніяка граматика не стане вам на заваді. Поводзення!